Смерть на стадіоні в Одесі. На іноземного студента впали футбольні ворота. У поліції говорять про нещасний випадок, а от земляки загиблого твердять, що ворота були неправильно встановлені. Нині з цим розбираються слідчі. Подробиці від Анастасії Кожушко. Трагедія сталася ось на цьому стадіоні. В ніч проти вівторка компанія молодих людей зібралася пограти у футбол. Аж раптом на одного з хлопців упали ворота. Ілі в процесі ігри, ілі для розмінки він намагався то лі потягнутися, то лі завершити якийсь акробатичний етюд з використанням футбольних ворот. Від одержаних травм хлопець загинув на місці. 23-річний Сахет Гилді Джумаєв навчався на третьому курсі педагогічного університету. До Одеси він приїхав із Туркменії. В університеті розповідають, що хлопець не пропускав жодного спортивного змагання. Дуже добрий студент був, дуже гарно навчався, дуже любили однокурсники. Вів активне громадське життя, брав участь у всіх спортивних подіях. Дуже добрий студент був, дуже жаль, що його не стало за такими трагічними обставинами. У туркменській громаді вважають, що футбольні ворота були неправильно встановлені. Я думаю, що вони не закріплені були, і він випрыгнув, як і впало. Отак сказали нам теж. По суті, ворот, ну, как бы, техніка безпеки там? Так, повинно було бути. Я не знаю, може, там не повинно було бути. Я точно не знаю. Ну, сказали, що ворота впали. Директор стадіону на це відповідає. Ворота пересувні, тож вони і не мали бути прикріплені до землі. Вони використовуються як для ігр, так і для тренувань. В процесі тренувального процесу, в залежності від нужд, ворота передвигаються, компонуються совершенно по-разному, тому... Мне неизвестно ни одной спортивной площадки у нас в городе, где предусмотрено крепление именно таких ворот. Нині поліція відкрила карне провадження за статтею «Умисне вбивство» з позначкою «Нещасний випадок». Поки триває розслідування, стадіон «Спартак» не працюватиме. Анастасія Кожушко, Євген Рипенько, програма «Вікна», СТБ.